Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка розпочали роботи з реконструкції старого туалету. Хмельничанка Влада вважає, будувати вбиральню за понад 2 мільйони гривень тут недоцільно. Краще більше туалетів по місту, ніж один за 2 мільйони. Ну, так стається. До кінця наступного року реконструкцію громадської вбиральні у сквері Шевченка планують закінчити, каже Тетяна Цип, начальниця відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міськради. За її словами, у новій громадській вбиральні передбачаються окремі кабінки для матері з дитиною та для людей з інвалідністю. Ми 2 роки назад об'явили такий міні-конкурс стосовно дизайнерського вирішення зовнішнього вигляду туалету. Було запропоновано, я не пам'ятаю, 5-6 пропозицій і обрали, скажімо так, пропозицію переможця. За словами Тетяни Цип, за 2 останніх роки у Хмельницькому з'явились 3 нові громадські вбиральні. Одна з них, парку «Молодіжний», була встановлена за кошти благодійника. Перший же ж туалет у Хмельницькому парку імені Франка з'явився у вересні 2017 року. На його будівництво з міського бюджету витратили 1 мільйон гривень. Зараз він на балансі комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста. Ми його обслуговуємо. Там у нас працює 3 прибиральниці, які знаходяться в туалеті постійно. Для відвідувачів туалет є безкоштовний. Туалет фінансується з місцевого бюджету. Приблизно в місяць він обходиться від 18,5 тисяч до 22 тисяч гривень, в залежності від водопостачання та тепла, яке відраховується з підприємства. Хмельничанка Олена, яка гуляє з дитиною у парку імені Франка, вбиральною задоволена. Дуже потрібний і дуже зручний, тому що там є навіть дитячі кімнати, дуже зручно, коли холодно на вулиці, поміняти памперс. На початку цього року біля дитячого світу встановили модульний туалет за 960 тисяч гривень, каже Тетяна Цип. Наразі, за її словами, він працює, але за користування ним треба сплатити 5 гривень. На даний час, ну от в центрі міста, якщо виникає необхідність такого створення громадської вбиральні, то логічніше придбавати отакі модульні туалети. Маленькі габарити, але функціонал в неї великий. У Хмельницькому питання облаштування сучасних громадських вбиралень актуальне, вважає архітектор Дмитро Райфшнайдер. Вбиральні потрібні обов'язково, особливо якщо це про центр міста, це рекреаційні зони. Це обов'язково. А що стосується того, власне, які вони повинні бути, то ну на наш погляд вони повинні бути для всіх. Вони повинні бути доступні. Ними повинні мати можливість користатися всі абсолютно верстви населення. І тому це вже означає, що самі туалети не можуть бути ну зовсім простими і дешевими. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.